починаю я з вдячності, нестримної радості, гордості, творчості. Дарую любов і її приймаю. Погане обіду, хороше пам'ятаю. Я є любов, я є радість, я є життя. Моє серце сповнене тепла. Зі мною Бог, природа і весь всесвіт. Моє існування – це велика цінність. Все живе – це Бога дар. В кожній миті є свій шарм. Я обираю тут і зараз бути, любити, творити.